Учасники білогородської експедиції, волонтери та досвідчені археологи стали ближче до виявлення ще однієї вулиці античного міста. Якщо пощастить знайти водостік на розкопі, то з великою часткою ймовірності можна вважати, що дослідниками виявлена вже четверта вулиця Тіри. Є великі підозріння, що ми знаходимося в самому центрі, сильно ровно посередині античної вулиці, которая выводила куда-то за пределы городских стен. Причем мы находимся совсем недалеко от этой самой городской стены. И приветствия направлены на то, в последнее время, чтобы определить все-таки характер или вообще наличие или отсутствие какого-то стыка. Археологічна експедиція в Білгород-Дністровській фортеці триває вже четвертий тиждень. Дослідники поставили перед собою амбітну мету – відкрити раніше невідомі сторінки історії стародавньої Тіри. Фахівці просканували понад 6 тисяч квадратних метрів території фортифікаційної споруди. Майже кожного дня нова знахідка. Цими вихідними під час розкопок була виявлена ціла скляна пляшка 18 століття часів Османської імперії. Розкопки триватимуть до кінця серпня. Експедиція організована Інститутом археології Національної академії наук України.